Своє майбутнє я бачу в першу чергу, коли закінчиться війна. Тоді треба буде, як то кажуть, підіймати державу. Тому що я по-русски, можно? Да, можно на русском. Да. Пытаюсь переходить на украинский, но пока еще не совсем. Разрушено очень много, надо это все поднимать, надо это все организовывать заново. Очень мне нравится то, что какие тенденции у нас сейчас в правящих наших кругах, в Верховной Раде, которую, в принципе, 30 лет все поносили и так далее. Сейчас пошли именно правильные тенденции. Я так думаю, что благодаря все-таки этим ужасным событиям. Но тем не менее. В целом, я очень, как сказать, с большими надеждами отношусь к тому, что будет происходить в ближайшие 5-10 лет. Но сейчас первоочередная задача — это избавиться от этого ужасного соседа, который залез к нам в огород. Бачу гарне майбутнє, бачу, що виграємо війну і все буде добре. Зараз я нічого не планую більше, ніж на один день, тому що це не має ніякого смислу. Думаю, що все буде оптимістично. План у меня есть такой, чтобы действительно в этой стране все наладилось, война закончилась, конечно, в нашу сторону, чтобы Украина стала свободной, независимой, и чтобы дальше спокойно себе развиваться, жить в настоящей цивилизованной стране под названием Украина, свободной. Поэтому мы к этому и идем, и стремимся, чтобы быть свободны. Мы за это боремся сейчас. И планы будут после того... планы есть сейчас в том плане, чтобы это все победить и сделать все хорошо, чтобы было в нашей стране. А дальше уже, конечно, развиваться и спокойно себе жить. И чувствовать в этой стране действительно комфортно и классно. Это мои планы такие, да. Планую об'єднувати своє навчання і також продвигатися у музичному плані теж. Я бачу своє майбутнє в Україні, але за планами переїжджаю до Америки. Так, звичайно, я вірю в Україну, в наше майбутнє. Мені здається, наше молоде покоління, воно досить сильне і ми можемо зробити багато для того, щоб реально підняти Україну. Ми молоді, творчі, ми зможемо тут реалізуватися. Я своє майбутнє бачу у вільній, незалежній Україні, яка, я думаю, що через місяць-два буде звільнення від Московської Орди. І ми заживемо по-своєму, як в самостійній, незалежній, демократичній державі. Тому що за 20 років багато зроблено. Українці багато досягли за цей час, об'єдналися в одну націю, незалежну українську, і хотіли так і далі жити. Але ця московська зараза, бачите, напала на нас і знищує наш український народ. І через те перспектива, як для мене, думаю, що Україна стане незалежною, що наші воїни переможуть. Там мене нормальне майбутнє. Думаю, що ми роз'їмо Росію і будемо жити в Лас-Вегасі, тільки в Києві. Ось так. Я бачу добре своє майбутнє, а план, який займається своїми повсякденними справами, як і раніше. І допомагати ЗСУ, державі в плані економічному і просто чиста підтримка як громадянина України. Починає дозрівати. Я тільки недавно змінила трошки вектор свого життя. Так, план є, зважаючи на обставини, які склалися в нашій країні за останні часи. Мені довелося переглянути усі свої плани. І я для себе вирішив стати світчером, піти в IT-індустрію, поки ще не пізно.
Тому бачу своє майбутнє в тому, щоб було досягнення цієї цілі у набутті цієї професії, щоб не залежати від якогось одного робочого місця, щоб бути мобільним. І там про всяк випадок, перестрахуватися таким чином. Звісно, я бачу своє майбутнє успішним, так як я вірю в нашу перемогу України, я лікар. Я бачу, що наші солдати, наші поранені солдати, вони вірять у нашу перемогу. І дивлячись на них, я заряджаюся такою позитивною енергетикою. І я думаю, що все в нас буде добре. Так як для України, так і для мене. Поки не думаю над цим, живу кожним одним днем. Тому що зараз вислів «жити тут і зараз» втілюється якомога практичніше. Тому що мати плани хоча б на тиждень – це дуже велика розкіш. Як ви бачите своє майбутнє і чи є у вас план? Сейчас тяжело на такие темы разговаривать. Все же зависит от того, насколько все затянется, вся ситуация. Но если говорить о каком-то, не знаю, планах, пока что план на завтрашний день только. Что-то делать, что-то есть, что-то пить, где-то работать.